шоу. Ви знаєте, сьогоднішня Україна дуже нагадує зупинку. Хто їде з країни, хтось повертається, хтось збирається їхати, але ще не вирішив куди. Усі ми стоїмо перед великим вибором. Отже, уявіть, зупинка Україна. Під ваші оплески. О, гарно світить, хай найдовше працює. Ага. Ой, зараз це стільки, ну, знаєте, не тільки від нас залежить, скільки від ЗСУ. Ну, ви теж молодці. Швидко все лагодите. Ну, стараємось. Це ж світло для своїх, правильно? Правильно, правильно. А чужинцям, що на нашу землю прийшли, хай тільки світло в кінці тунелю світить. О. Це правильно, Юрій. Може, відпочинете? Та ні, діду, ще стільки всього налагодити треба. Ні, мабуть, ні. Добре. Тримай яблуко. О, дякую. Слухай, а можна мені драбину? Діду, ну, якийсь нерівноцінний обмін яблука на драбину. Ні, це я пригощаю. Я хочу Україну полагодити. Ви? Так, а що? Сили ще є, якось допоможу батьківщині. Да, відпочивайте, я сам зроблю. А ви, до речі, кого або чого чекаєте? А, синку, зараз ми всі тільки одного чекаємо. Перемоги. Ага. О. Ви знаєте, діду, іноді так думаю, а все ж таки, яка вона красива, Україна, а? Оце точно. Але чомусь до війни ми якось це не помічали. А ви про щось мрієте? Не повіриш. А ще хочу при Союзі пожити. Чого? При Європейському Союзі. А. Доброго дня! Доброго дня! Доброго, доброго. А ви далеко зібрались? На захід, там безпечніше. Ага. А ти теж хочеш їхати? Та ні, мені і наша країна подобається. Молодець. Тримай яблуко. Дякую. Слухай, а ось розв'яжи задачку. У України було 24 яблука і одне автономне яблуко. Прийшли орки і забрали 2 яблука та автономне. Питання: скільки яблок залишилося у України? Так це легко. Скільки було, стільки і залишилось. Ха, правильно. А чому? Бо хрін їм, а не наші яблука. О! О! Молодець. Тримай ще одно яблучко. Дякую. Діду, ха. А ви, до речі, де стільки яблук назбирали? В себе чи у сусіда? Я українець. У мене немає звички щось цупити у сусіда. Автобуса з Варшави ще не було. А ви їдете чи зустрічаєте? Зустрічаю жінку з донечкою. Ще на початку війни їх відправив. Вона така ж маленька була, а зараз вже така тьотя. Отака десь. Капець. Що? А я забув їй подарунок дома взяти. Не біда. Тримай яблуко. Прикольно, дід. Вона теж яблуко хотіла, але надкусяне і 14. Ну, добре, 1, 2, 3, 4, 5. Ось тобі 14. А надкусиш сам.
Дякую, діду. Добре, добре. Доброго дня. Доброго. Скажіть, будь ласка, до Криму вже ходить? Поки що ні, але ЗСУ маршрут потрохи відновлює. А вам туди нащо? Ви розумієте, я просто вчителька української мови, і на мене дітки там так чекають. Молодець, тримай яблуко. Дякую. Діти – це головне. Діти, вони як дерева. Якщо не доглядати, то і виросте якась дичка. А якщо серце, душу вложити, чистою водою поливати та бур'ян видаляти, то скоро виросте таке дерево, яке багато років буде користь людям приносити. Правда? Ось так. Добрий день. Я вибачаюсь, а на Польщу автобуси часто ходять? Зараз все рідше. Слава Богу, більше звідти. А ти на заробітки? Ні, я студент. На архітектора їду вчитись. О, вчитися – це правильно. Хоча у нас вже рік така школа життя триває. Жоден університет такої не навчить. Слухай, а ти після освіти там залишишся? Ні, я додому повернусь. Будемо разом країну будувати. Оце правильно. Тримай. Дякую. Доброго дня. Доброго дня. А ви куди їдете? Та я вже приїхала. А не підскажете, коли приїжджає автобус з заходу? А ви когось зустрічаєте? Да, гуманітарку маю зустріти. А потім знову на схід поїду волонтерити. О, волонтерити? Ти молодець. Слухай, а віддай військовим всі мої яблука. Віддай. Віддай. Чекайте, а запит був? Мені акт прийому передачі робити або фотозвіт? Що ти кажеш? Ой, діду, вибачте, це вже звичка. Дякую, дякую вам. Зачекайте, хоч собі одне лишить. Ну, одне добре, добре, хай буде. Дякую. Так, я вам як заступник мера кажу, все буде, як ми домовлялися. Так, я вже на об'єкті, вже працюю. Працює він. Це електрик працює, вчителька працює, а ти поки що тільки триндиш. Доброго дня. Добрий день. А навіщо ви зупинку полагодили? Ми ж її демонтувати зібралися. Як це? Чому? Чого? А ви що, не в курсі? Тут же буде сучасна зупинка така, тут буде ТРЦ, там буде парковка, там будуть атракціони. Коротше, ну, великий проєкт, все узгоджено на самому верху. На самому верху? Так. З бабкою моєю. Та ні, ну, з серйозними людьми. Ага, а так хочеться, щоб ви з нами, з народом радилися, а не з кимось там зверху. Так, будь ласка, ось подивіться, отакий от проєкт, все. Вау, тут навіть парк розваг є, мам, давай залишимось. Слухайте, нормальний проєкт, але дерев замало. Може, ще пару яблунь посадили б. Добре, гарна ідея, учтем. Врахуємо. Та що тут рахувати? Пару дерев, то небагато грошей. Правильно казати не учтем, а врахуємо. А, врахуємо. Учтем. Молодець. Тримай яблуко. О, дякую. Скільки з мене? А, ні, це презент. Ні. Зараз за презенти можна сісти. Давайте я краще заплачу. Ну, якщо хочеш, ось їй гроші віддай. А ви хто? Волонтерка. А, ну тоді, звісно, тримайте. А так. Не жмись, на благе діло даєш. А чому мені? Ось, так.
Бажаю здоров'я. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. І тобі, дай Боже, здоров'я. На схід автобуса ще не було? Вони туди кожні 5 хвилин ходять. Тільки не рейсові, а ті, що волонтери передають. Ну, саме такий мені потрібен. Як там, синку? Важко? Важко, батько, важко. Але нічого, встоїмо. Встоїмо і переможемо. Дай Боже, дай Боже. Візьмі яблук у дорогу. Ой, а я всі яблуки свої роздав. Ой, а що робити? Нічого. Візьміть моє. Візьміть ще. Дякую. І наші. Візьміть, будь ласка. Якось незручно. Зручно, зручно. Бери. Воно все тільки завдяки вам, родина. Так. Бери. А можете зробити так, щоб ці орки вже забралися звідси? Я тобі обіцяю, ми зробимо усе, що від нас залежить. О, студент, твій приїхав. Ага. Знаєте, діду, я згадав ваші слова про школу життя. Я, мабуть, залишусь, а навчатись буду онлайн. Правильно, онучок, правильно. Ми зараз усі потрібні Україні. Кожен на своєму місці. Ми, мабуть, теж залишимось, Кіруся. Правда? Так. Ура! Я так рада. Іноді на шляху треба зробити зупинку, щоб переосмислити життя і далі продовжувати шлях. А шлях у нас у всіх один. До перемоги! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Дизель-шоу!